Жителі села Півнівщина Городнянського району домоглися, щоб у їх сусіда конфіскували свиней. Чоловік одинак на своєму подвір'ї розводив поросят. Скільки їх ніхто з місцевих порахувати не може – від 4 до 7 десятків. Тварин господар не годував, випускав пастися в село. Вони їли чужу городину і нападали на людей. Сусіди кілька разів викликали поліцію, на господаря складали адміністративні протоколи. Сьогодні свиней у господаря почали забирати. Хто й чому – про це далі в сюжеті Лілії Мельник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять тут. І малі, 11 і малих, а всього, ну, це вже було багато, ну, це було в його 40. Це частина свиней, які лишилися на подвір'ї у жителя Півнівщини. Найбільших із села вивезли зранку. Ще вчора вони вільно гуляли селом. Вони ще питаються по наших огородах. По наших огородах, взагалі нічим. От кукурузу ще є лахмір моя каже, якби йому було добре, він по кукурузі прогонить, вони ситі, поприходять і сплять. Олексій Руденко розповідає, господар свиней не годує, випускає у село, аби вони паслись самі. Тварини псують городи і поводяться агресивно. Поглядіть, вони живуть у хаті вже тут. Котрі здохне, так я не останні його з'їдять, розумієш? Люди такі, воно приходять тут. Я їх виганяла з города, а вони потім, я стояла спиною, вони мене збили з ног. Коли в школу хожу, так мама й проважає до моста і зустрічає. Господаря свиней сусіди неодноразово просили приборкати худобу, викликали поліцію. Працівниками поліції було складено два адміністративних матеріали на цю особу. Це по статті 173 Кодексу України про адмінправопорушення і 152. Вчора його було доставлено до лікаря-психіатра Городнянської районної лікарні, який прийняв рішення про примусове лікування цієї людини в психоневрологічній лікарні Чернігівської області. Неодноразово після звернення мешканців ми збирались нарадами і виїжджали Держпродспоживслужба з свого боку, намагалась якось узгодити цю ситуацію. Поліція постійно залучається туди, але вилучити цих свиней немає такої можливості, бо нема чинного законодавства, яке б дозволило це зробити. Якщо треба притягнути його до відповідальності, кажуть, знаходиться якась довідка про те, що він хворий. Житель села Дмитро Ларіонов розповів, що після лікування у психіатричній лікарні їхній сусід повертається додому і купує ще більше худоби. Ніхто 22 роки з ним нічого не може зробити. Ото єдиний варіант, його заберуть. Типа на лечение. Потом за это время, ну, мать там была жива, сдаст, сейчас сестра вот это сдаст, слава богу, все довольны. Только он приходит, он сразу трех-четырех купляет. Четыре соседа собрались и дошло до того, что застрелили. Им за це дали срок. По два года им дали, да. Что це частная свинья была. Хоча застрелили десь там на полі. У нас зв'язані руки. Це приватна власність. Якщо був він фермер, ми на нього могли скласти. Листи прокуратура, поліція, департамент екологічної безпеки Києва, відписки. Ось по цей день всі їдуть. Заступник голови райдержадміністрації Тетяна Захарченко розповіла Суспільному про свиней, які лишилися без нагляду, дбатиме сестра господаря. Ми намагалися зв'язатися із жінкою і лишаємо їй можливість висловити свою точку зору. На місці працює найнята бригада робітників, чоловіки відловлюють тварини, вивозять із села. Лілія Мельник, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.